Добрий вечір. Ми з вами під абажуром. Знаєте, я дуже люблю творчих людей. Мені здається, я розумію їхню душу. І ще я дуже люблю відкривати нові імена і для себе, і для вас. Але гадаю, що ім'я Леонід Незжбицький такому широкому загалу, ну, абсолютно мало про що говорить. Але тим не менш, це звичайна людина, колишній військовий, пише вірші, співає пісень. І знає справжню ціну життя. Тепер знає. А тому що от стояв на тій межі зі смертю. Я гадаю, що от сьогоднішня наша зустріч, можливо, комусь нагадає себе. Можливо, хтось для себе відкриє дійсно щось нове. Залишайтеся з нами під абажуром, а я знайомлю вас з Леонідом. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, Леонід у нас і автор, і виконавець. Ви взагалі є членом Ярмолинецького клубу «Автограф», так? Так? І свого часу видали збірку «Пробачте за любов». Так. От. І цікаво мені є, от які вірші, з якої тематики, от що душу гріє або навпаки тривожить, от що увійшло туди? Ну, сказати так, що увійшло, це, напевно, декілька напрямків. Напрямок любові до України, любові до матері, любові до людей, переживання за майбутнє країни, тому що в нас час десь складається не щось так, як хотілося б. Іде війна, і вбивають людей, є горе, є плач, є сльози. Але Україна – це така земля, яка звикла до сліз і горя. Але не дивлячись на все, вона виживає, вона сміється, вона живе і радіє життю. Так що і лірика, і патріотично все війшло в цю збірку. А от те, про що ви говорили, що і живе, і вірить, і випробування на долю України різні були історичні. Про це писалося щось? Прочитаєте от зразу? Так, і про це є. Тому що не згадати про історію України – це значить нічого не знати про свою землю. Ну, ніхто не знає минулого, то й не буде мати майбутнього. Так. Почитайте нам, будь ласка, Леоніда, зразу от вірш про Україну. Ну, ось збірочка, яку видали в автографі. Угу. Це сюди війшли вірші поетів Ярмолинеччини. Я зараз покажу нашим глядачам. Тобто Ярмолинеччина представлена тут в своїй... Ті люди, які дуже люблять Україну, які пишуть, які стараються передати тим, хто живе зараз, хто розуміє, що таке Україна для кожного. І тут є ваші вірші також. Так, да, і кожному треба дивитись, слухати, і, напевно, тоді життя стане трошки кращим, і розуміння буде більше. Що за доля нам дісталась? Цей віршик написаний був в День Соборності України. Переживання за Україну. Цього року, так? Так. Моя мила Україна, матінко єдина, що ж за доля нам дісталась? Кому завинила? Кому стала на заваді твоя свята воля? Чому дітям твоїм, мама, така важка доля? Чому землю України ділять, відбирають і на шию наших діток ярмо одягають? Знов сусіди незалежність нашу не пробачать. Знову гинуть наші люди і від горя плачуть. Нас палили, убивали, голодом морили, вимирали цілі села. Та ми жили, жили. Невже ж ми не можемо, як всі люди, жити? Навіщо ж вам вражі діти країну ділити? Єднайтеся, брати мої, бережіть країну. Не простять нам наші діти ось таку провину. Не корився рід козачий. Краще смерть, ніж пута. Слава синів України не буде забута. Мені здається, у вас тут мотиви перегукуються і Шевченка також. Навіть якийсь от стиль подачі є. Ну, напевно, він впливає на вашу творчість? Був вихований в стилі Шевченко в домі, Шевченко на устах, Шевченко в пісні. І от навіть мелодика, так, вірша. Так, воно от і з дитячих вірша часів прийшло. І так хочеться відтворити цю Україну в тому баченні, в якому знаєте, бачив Шевченко. Леонід, поділюсь з вами враженнями. От йшла сьогодні на роботу, і сніг, багато снігу. І я от чомусь, коли от багато снігу, я завжди пригадую дитинство оцей, на Санчатах з гори.
І оцей сніг тобі в обличчя, і цей сміх. От чомусь у мене такі от спогади дитинства. Якщо ми торкнемося ваших спогадів, що найбільше запам'яталося? Де було ваше дитинство взагалі? Я родився в Красилові Хмельницької області. Це дуже мальовниче містечко з багатою історією. І моє дитинство завжди було веселе, післявоєнне. Ми йшли до кращого, ми розуміли, що мир. Нам хотілося співати, бігати, кричати. А зима – це якраз та пора року, коли діти найбільш себе відкривають. Санчата, лижи, там, ковзани. І ми постійно були на вулиці. Тобто наші спогади з вами подібні, так? Не загнати було в хату. Я зараз дивлюсь на дітей. Рідко, коли побачиш такий гомін, як колись був у нас. Це ж строїли якісь там фортеці, сніжки. Не було часу навіть, коли подивитися ті книжечки. Сніг, зима, вона надихає вас на творчість? Надихає. Ви взагалі лірик по натурі? І я вам скажу, що зимою ми завжди якось так відкриваємо більше свою душу, тому що багато часу. І дивишся, коли на сніг, то хочеться говорити про кохання. Тому що самі сніжинки за вікном, вони чарують. Треба тільки побачити ту красу, яка є. Ви їх бачите? Так. Є така пісня, я зараз її відтворю. Я люблю, коли під абажуром у нас звучать пісні. Холодно, пусто і грустно, метель заглянула в окно. Замерзают в снегу переулки, в немом черно-белом кино. Машины, прижавшись друг к другу, обрели свой дорожный ночлег. В свете туманном снежинки танцуют, падает, падает снег. К тебе я приду, чтоб со мной не случилось, ты только меня позови. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. К тебе я приду, чтоб со мной не случилось, ты только меня позови. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. Нам обоим, я знаю, не спится, снег засыпает порог, кружит белая-белая птица, чтобы не было видно дорог. Злится метель, завывает, глаза мне открыть не дает, но сердце мое и в непогоду дорогу к любимой найдет. К тебе я приду, чтоб со мной не случилось, ты только меня позови. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. Снег скрипит под моими ногами, недолго продлится зима. Проснется подснежник, по-детски зевая, пробежится по лужам весна. А пока по заброшенным тропам Новый год начинает свой бег. Белым пухом зима нас с тобой засыпает, падает, падает снег. Белым пухом зима над с тобой засыпает, падает, падает снег. К тебе я приду, чтоб со мной не случилось, ты только меня позови. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. Снег растоплю сердцем горячим, и руки согрею твои. Ви заспівали про кохання з таким легким смутком.
Якщо ми все ж таки повернемося у ваше дитинство, до вашої мами, для того, щоб зрозуміти дійсно, про що ви пишете і що для вас ваша матір, тому що кожна людина зараз може сказати, в принципі, та, що це найважливіша людина в світі, і це дійсно так є. Але у вас, вашою матусю, був якийсь свій особливий зв'язок? Так, ну це були післявоєнні роки. Життя було дуже важким. Я дуже пам'ятаю, коли мама на запрошення десь піти до людей, десь на якісь свята, завжди плакала і не хотіла йти. Чому? Тому що так склалось, вона була без чоловіка, як багато, багато тоді людей, жінок. А я був без батька. І така от нерішучість піти десь веселитись. А ще, напевно, умови життя. Да, і ще й умови життя були дуже важкі, тому що треба було заробляти на хліб, треба було годувати дитину. У вас була квартира? В нас була маленька кімнатка, яку виділив сахзавод Красиївський для своїх робітників. Це були робітників. Такі бараки, так? Це був барак, в якому жило 24 сім'ї з одної і з другої сторони бараку. Завжди на свята збирались люди, виставляли столи з дітьми, сідали за стіл, як одна сім'я, як в комуналки, скажімо. І вони і співали, і гомоніли, але ж здебільшого пісні були дуже важкі, сльозами на очах. І мама була все, все абсолютно. До мами звертався і за своїми якимись питаннями, чисто такими. А вона була на війні? Вона воювала чи ні? Так, вона пройшла, але ж недовго, вона пішла на фронт і змушена була через місяць повернутися, тому що попала під обстріл, контузія, рана руки, і вже її списали тоді з армії. Але прийшовши з фронту, вона зразу пішла працювати. І так майже до останнього часу, поки могла. Більше 45 років вона працювала на одному заводі. Ну, трохи так познайомившись з вашою творчістю, я зрозуміла, що оця тема матері, як і тема України, до речі, є такою наскрізною абсолютно. Вона і в віршах, вона і в піснях, і є у вас пісня «Дорога до мами». Так. Ми дуже мало цінуємо мати, коли вона є рядом. Ми не можемо сказати «вибач», коли треба. Ми не можемо написати «листа», коли треба. А коли чому так відбувається? Час, як ви гадаєте? Напевно, життя закручує і... Ми в цьому ми повинні. Ми не відчуваємо того, як мати переживає, тільки тоді, коли ми самі стаємо батьками. Угу. Це приходить дуже відкрито і з великим розумінням. Немає усвідомлення того, поки напевно, ми діти. Напевно, усвідомлення. Тоді ми починаємо і частіше їздити, і більше говорити теплих слів, але занадто пізно, втрачений час. Угу. Якби мене зараз вернути назад, то я, напевно, кожного дня писав би листи і кожного дня дякував би за те, що в мене така була мати. Давайте ми на згадку про неї просто пісню виконаєте, яка у вас є. Ну, «Дорога до мами» – така пісня. Це розповідь про те, як я довго йшов до цієї мами. Тому що життя, армійська служба кидала по світу, Закавказя, Азербайджан, Германія. І рідко дуже можна було зустрітися з мамою, посидіти, віч навіч поговорити. Пролетіли роки, пролетіло життя. Я вертаюсь до рідного краю. Ось через поле стежинка лягла. Тут кожний камінчик я знаю. Я біжу, я лечу до старого гнізда. Вже за обрієм сонце сідає. Я біжу, я лечу, ноги миє роса. Та ніхто мене там не чекає. Я біжу, я лечу до старого гнізда, вже за обрієм сонце сідає. Я біжу, я лечу, ноги миє роса, та ніхто мене там не чекає. Я маленьким пішов навпростець від села, через поле, що пахло хлібами. Ти дивилась у слід, і котилась сльоза, за мною ти плакала, мамо. Мені боляче було, матусю моя, як же без тебе там жити? Я один в сірім світі, і дороги нема, куди ж мені там повернути? Мені боляче було,
матусю моя, і як же без тебе там бути? Я один в цілім світі, і дороги нема, куди ж мені там повернути? Я вчився в людей, я свій хліб заробляв, за тобою душа сумувала. Про все, що було, я тобі не писав, я знав, як мене ти чекала. Ти вибач мені за ті сльози свої, не питай, чи щастя я маю. Я тепер, як і ти, діток своїх, звідусіль кожний день виглядаю. Ти вибач мені за ті сльози свої, не питай, чи щастя я маю. Я тепер, як і ти, діток своїх, звідусіль кожний день виглядаю. У ріднім селі я свій і чужий, ось тут ти мене проваджала. Старий ясен під хатою заскрипів, покотилась сльоза і упала. До тебе, рідненька, цілу вічність я йшов, переплутали стежки дороги. Запізнився я, мамо, сказав сивий старий, не зустрітись нам більше ніколи. Запізнився я, мамо, сказав сивий старий, не зустрітись нам більше ніколи. Знаєте, Леоніде, я так навіть відчула, що дійсно ви, от коли виконували цю пісню, ви дійсно от розмовляли зі своєю мамою. І я не дарма на початку програми сказала, що, можливо, от в Леоніді, здавалось би, звичайній такій людині, кожен, ну не кожен, ну хтось побачить себе, побачить свої стосунки і свою розмову з мамою. Можливо, над чимось замислиться, правда ж? Напевно, треба частіше говорити з мамою про все. Про те, що наболіло, про те, що в сім'ї. Тому що ніхто, як мама, не зрозуміє, і ніхто не підскаже, як мама. Угу. Мама, напевно, саме святе, що є на світі. Дивіться, ви 25 років прослужили в радянській армії. І... Не тільки в радянській, вже і в українській. І в незалежній українській, так? І, звичайно, ви знаєте і ті плюси, і ті мінуси тієї військової служби. І свого часу також навіть от та боротьба за якусь справедливість ну, призвела теж до якихось певних наслідків, але ми сьогодні про це говорити не будемо. Тому що ви дійсно от така людина, відверта, відкрита, і хочете, щоб все було ніби так, як має бути. Та? Я хочу сьогодні от вас запитати людину, яка вже дійсно була і прослужила в армії, людину, яка має свої погляди на життя, людину, яка стояла на межі зі смертю, і ми з вами ще про це поговоримо. Як ви на сьогодні даєте, яку ви даєте оцінку от тим подіям, які зараз відбуваються між Росією і Україною? Що це за війна? Що це за окупація? Ваші роздуми, ваш аналіз? Я розумію так, що завжди людей під кулі, під багнети кидає влада. Так було завжди. Люди прості, які працюють, вони ніколи не ставили питання, хто переді мною, ворог чи брат. Якщо ми жили добре, якщо ми спілкувалися один з одним, якщо ми ріднилися один з одним, то ми були самі близькі люди. Але комусь вигідно було внести цей клин, який стільки горя завдав нашому народу. І це не перший раз. Про політику Історія Путіна. Показує, так, не тільки Путін. На сьогодні. Напевно, це історично склалось, що Росія хоче показати себе найвищою, найрозумнішою, найсильнішою державою, монстром. А всі інші народи для них ті, які повинні бути під їх владою, під їх командуванням, під їх насиллям. Але Україна ніколи не корилась. Ніколи. Тому така в нас тяжка доля. Тому так важко ми відчуваємо все. Напевно, навіть тому ми такі, сказати вам, зажурені і з такою любов'ю, і з таким болем завжди говоримо про свою землю. Куди б ми не поїхали? Чи в Канаду, чи в Германію, скажімо, в Німеччину, чи поїхали б в Італію. Там дуже багато українців. Але всі вони з болем говорять про свою країну. Вони вимушені були поїхати, тому що зараз те, що твориться в країні, воно ну, не влазить ні в які рамки. Нас просто заганяють в якусь прірву, замість того, щоб нас піднімати як націю, щоб знову розцвітала країна.
щоб ви радувалися. Ви маєте на увазі той період, який після Революції Гідності зараз? Після Революції Гідності, тому що настільки ми впевнені були, що буде все добре, що знову буде лунати українська пісня, що буде говорити і гуманіти народ радістю, зустрічати свята, і буде хотіти жити тут, а не тікати звідси. Мені здається, що не треба відкривати для нас Європу. Європа повинна нас відкрити. Навпаки, повинні ті, які прожили життя в Канаді, набрали, скажімо, якогось там успіху економічного, хай приїздять до нас, хай вони відкривають візи і вчать нас, як жити, або допомагають нам. А ми так стараємося десь поїхати, щось зробити такого, щоб нас почули, а нам не дають. Мені здається, що істина посередині, і все ж таки з нашої сторони мають бути кроки, і звіта мають бути кроки також. От, нас повинні зрозуміти. Мені цікаво, чи у вас дуже багато дійсно і віршів, і пісень, саме присвячені тематиці України, війні. Чи зустрічаєтеся ви з воїнами АТО? Чи їздите ви чи в зону АТО, чи в госпіталі? Про що ви говорите, якщо це так? У мене багато друзів пройшли через АТО. Мені навіть соромно говорити, як військовому, що це АТО. Це війна, запекла, кровава. І люди, які повертаються звідти, вони так хочуть почути любов до своєї землі. Вони хочуть почути шану до себе, так як вони стоять там, на морозі, і відстоюють наші права, нашу Україну, нашу територію, наші кордони. Мені довелося не одного разу зустрічатися, скажімо, з людьми, які в госпіталі у нас знаходяться, військові. І ті, які вже прийшли додому, і ми спілкуємося з ними. І в клуб «Автограф» запрошували таких людей, і ми з ними там спілкувалися. В них неповторна любов до України. Вони бачать землю зовсім по-другому, нашу країну. Вони готові віддати життя, навіть не задумавшись про це. В них маленькі діти, в них сім'ї, в них жінки, в них мами. Але вони йдуть і йдуть свідомо. Заради них вони йдуть. Да, і вони йдуть, і вони знають, заради чого вони стоять і мерзнуть. А коли народ стоїть за свою батьківщину, за своїх дітей, то смерті дивиться в очі, і йому не страшно. Тільки так являється подвиг, з'являються люди, які творять подвиг. Честь і шана їм. Ми з вами говоримо сьогодні про вашу творчість. І мені, наприклад, було цікаво дізнатися про те, що окрім таких серйозних речей, ви ще пишете такі віршики для дітей, та? Казочки для дітей. І це також якийсь такий своєрідний пласт творчості. Для мене це було, наприклад, відкриттям. І я дуже хочу, щоб їх також почули наші глядачі. Ви тут собі підготували, мені здається, що ось цей листочок, та? Чи ні? Я пишу такі маленькі віршики для самих маленьких, тому що вони самі кумедні і самі такі цікаві. І коли вони починають говорити перші свої слова... А у вас є внуки, так? Онуки є у вас? Так, внуки є. І так складається, що вони вже в нашій незалежній Україні, вони відстоюють свої права, вони, ростуть зовсім другими людьми. Якщо взяти мене, наприклад, то я зовсім в другій епохі був. Зараз звичайно. Я дивлюсь на них, я дечому навіть можу повчитися. Це так і треба, так. Читайте. Такі віршики для нашого дитячого садочку в Хмельницькому і по селам. «Мишенятко». Плаче в полі мишенятко, де поділись мама і татко, де шукати, де знайти, куди бігти, куди йти. Плаче в полі мишенятко, а назустріч йому татко. Ти не плач, он мама йде, колоски тобі несе. Боже, як мило. Артист. Котик маленький, животик пухкенький, буде артистом, всі знають в дворі. Він цілими днями лежить на причолку і улюблену пісню муркоче собі. Мур-мур, мяу-мяу, я найкраще заспівав. Горобчик. Сілий горобчик з гніздечка упав, забився в травичку, тремтів і стогнав. Плакала мама, кружляла над ним, випав з гніздечка маленький мій син. Петрик горобчика з травички підняв і у гніздечко до мами поклав. Струмочок. Ой, біжить струмочок, це для самих малесеньких. Через поле і лісочок. А як в річку попаде,
то відразу пропаде. Мені дуже шкода, що наш час завершується. Я сказала на початку програми, що ви стояли на межі зі смертю. Це була невиліковна хвороба. І так. Після того, як ви отримали, ну, озвучили вам діагноз, після того ви живете. І живете вже скільки? Скільки років вже після того, як ви дізналися? Вже, напевно, більше, ніж 15 років. Ну і слава Богу. Давайте от ми на цій ноті, на тій вашій жагі до життя, ми завершимо нашу розмову, і дуже хочеться... Щось веселе треба було б, напевно. Дуже хочеться, це вже, можливо, останнім разом. Дуже хочеться, щоб ви творили, і в мене навіть таке бажання, щоб ви ходили в садочки і читали ці ваші віршики. Дякую. Дякую вам, дуже дякую. Ну і також дякую нашим глядачам, ви дивилися програму «Під абажуром». Звичайно, хочеться побажати вам те, щоб ми з вами цінували життя, і не просто його цінували, а... вважали на оці такі прості речі. І от саме їх цінували у цьому житті. Я вам дуже дякую, до побачення. Леоніде, наша програма завершилася. Я знаю, що у вас ще дуже багато чого. І вірш, і пісня. Але ми маємо 26 хвилин. І, на жаль, ми просто не можемо вкластися. 96 пісень зараз. Коли буде можливо?